Beremo jantarnu kislotu, pačici je 80 tabletok, nam vistarče na dolgo. Багато. Беремо одну пластиночку, молоточок для відбивних і розтовкуємо порошок. Висипаємо в гарячу воду для того, щоб наша янтарна кислота розчинилася. От, і перемішуємо. Одна таблетка йде на 1 літр води. Так, переливаємо. Розчинилось, додаємо до літра води холодної, профільтрованої. Тоді беремо нашу орхідею. От. Вона в нас майже немає корінців в янтарну кислоту і легенько так протираємо. Тільки щоб не попадало всерединку, бо призведе до гниття рослинки точки. Розмащує кожний листочок для того, щоб наша орхідея віджила, впустила гарні корінці новенькі. Ми її будемо змащувати кожного дня, один раз на день. І листочки. Горщик, але без торфу. Тобто буде вона в нас отак стояти. Будемо змащувати її кожного дня, один раз в день, для того, щоб відросли нові корінці. Це, так би мовити, реанімація орхідеї на вікні. І будемо за нею спостерігати. Дякую за перегляд. Підписуйся на мій канал. Впереді дуже багато нових відео про орхідеї. Дякую. Ось це мої 3 орхідейки, яких я промила янтарною кислотою і буду спостерігати протягом тижня і знімати відео, вам показувати, що робить янтарна кислота з коріннями і для чого взагалі вона потрібна орхідеї. Будемо спостерігати. Дякую.